Давайте про ту подію, одну з тих, яка відбулася вранці. Бійці легіону «Свобода Росії», російського добровольчого корпусу та сибірського батальйону повідомили, що зайшли на прикордонну територію Росії. У своєму телеграмі легіон «Свобода Росії» опублікував відео, де бійці підрозділу прорвали кордон на кількох танках і важкій техніці. Своєю метою вони назвали звільнення Росії від Путіна. Обговоримо цю тему. Долучаємо Івана Тимошка, голову Ради резервістів сухопутних військ. Слава Україні! Пане Іване, вітаємо! Вітаю, товариство, радий вас бачити. Навзаєм, навзаєм. Пане Іване, давайте розбирати оцей, як я його називаю, марш РДК, ЛСР і представників сибірського батальйону на територію Росії. Чи відбуваються такі історії на лінію фронту основну нашу, де йдуть бойові зіткнення? Всюди, де відбуваються бойові зіткнення, де відбуваються бої з російською армією, вони між собою всюди взаємопов'язані, вони так чи інакше впливають на будь-якому з напрямків. Це, знаєте, як ефект помаху крил метелика на одному кінці океану, а на другому це вже цунамі. А як це працює? І навпаки. Отже, якщо ми беремо конкретно рух російських добровольців, що ми з вами побачили? Ми бачимо, що вся хвалебна російська ФСБ, яка контролює в себе прикордонні війська, не зуміла належним чином організувати, скажімо, утримання кордону, російського кордону на цьому напрямку. Що ми ще спостерігаємо? Що там на цей напрямок свій час, на Білгородщину, Курщину, росіяни заводили озброєну бронетехнікою Росгвардію, яка там Золотова чи кого вони там, теж хвалебно показували, демонстрували переозброєння і знову ж не зуміли, скажімо, за спинами ФСБшників-прикордонників втримати позиції. Це, звичайно, в свою чергу змусило росіян перекидувати безпосередньо резерви, і ті резерви, які, наприклад, могли працювати на Лиманокуп'янському напрямку, в свою чергу це викликає певну величезну недовіру серед російських спецслужб, російських військових командування різних структур, які починають зараз звалювати провину один на одного. Також на цих напрямках, звичайно, що припинено переміщення російських військ, припинено і прольоти, скажімо, авіації. Так, там росіяни, звичайно, її будуть використовувати, але це вже авіація, яка буде працювати проти російських добровольців, скажімо, на цьому напрямку, і не працюватиме на суміжних напрямках по українських військах. Це також продемонструвало, що російський тил, він дуже і дуже діравий, оскільки всі найкращі сили вони стягнули на лінію фронту, і ми прекрасно розуміємо, що якщо вдасться дійсно прорвати на будь-якому напрямку російську армію, те, що ми завжди говоримо, і про те, чи наскільки реалістично в майбутньому провести контрнаступ, пригадуємо, який шквал критики був, коли головнокомандувач сказав, що ми переходимо в оборону, але будемо проводити все одно контрнаступи в майбутньому, який у нас був істерія в суспільстві, що куди контрнаступи, та росіяни зібрали все найкраще, там глуха блокада, ніхто ніде не пройде. Виявляється, пройде, ще й проїде на танках, ще й утримуватиме населені пункти. Причому ті, знаєте, що найважливіше, де вже неодноразово російські добровольці заходили. Тобто так, росіяни дотепер не зробили в цьому напрямку жодних виступів. Пане Іване, в нас півтори хвилинки лишається, але я от хотів би вас поточнити. От давайте уявімо ситуацію, що ці добровольчі батальйони, вони захопили ці території або звільнили. Так, вони ж йдуть звільняти Росію від Путіна. А от що далі? Ну, тобто, чи є сенс їх утримувати, чи як? От як рухатись далі, от мені цікаво. Все залежить від того, які вони поставили перед собою завдання. Чи це рейдовий марш, тобто зайти, продемонструвати, що вони є, вийти. Чи це співпраця буде з іншими підрозділами, які виконуватимуть додаткове завдання. Чи це відволікаючий удар для ворога, для того, щоб ми провели операцію на будь-якому інших напрямків. Все залежатиме від того, наскільки і в чому
покладався основний задум і яка кінцева мета цього заходу. Ну і крім цього, ми бачимо, перш за все, ми спостерігаємо, як місцеве населення росіян реагуватиме на них вкотре, наскільки їм вдалося налагодити співпрацю, бо впевнений, що туди вони заходили, попередньо провівши певну розвідку і налагодили якісь контакти з місцевим населенням. Це однозначно. І от коротесенько, на вашу думку, яка буферна зона була б корисною для того, щоб зменшити кількість обстрілів, наприклад, того ж таки Харкова? Пару секунд. Знову ж, ми побачили, що для наземних сил там вже буферна зона створена, оскільки на кордоні російські війська їх не зустрічали. А зустрічали в глибині, вже віддалено від кордонів, там в межах 10 і далі кілометрів. Ну як зустрічали? Відступали від них. Тобто ми бачимо в цьому плані вже позитивний показник і впевнені, що яка зона буде, ну знову ж, це все залежатиме від того, які сили і засоби ворог буде намагатися застосувати проти України в майбутньому. Пане Іване, дякуємо вам за те, що долучили і роз'яснили нам ці певні моменти. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами наживо.